До нашого відділу неодноразово стали надходити звернення мешканців міста Лубен про те, що одна із мереж аптечних стали відпускати безперешкодно, незаконно кодеїномісні лікарські препарати особам, які схильні до вживання наркотичних засобів, тим самим порушуючи ці встановлені правила. Тому нашим оперативно-пошуковим відділом управління Полтавської області, 6-го територіального управління Департаменту протидії наркозлочинності Національної поліції було цю інформацію прийнято до уваги, перевірено, вона знайшла своє підтвердження, проведено ряд оперативних мероприємств і спільно з громадською організацією, яка є в нашому місті, Козацька варта, було зафіксовано три факти незаконної видачі лікарського засобу кодеїномісного без рецепта лікаря. Дані факти були внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого статтею 320 Кримінального кодексу України. А саме це порушення встановлених правил обігу наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів та прекурсорів. Спільно із громадською організацією «Козацька варта», місцевою прокуратурою та засобами масової інформації 23.02.2016 року було проведено санкціонований обшук в одній із аптек нашого міста, в ході якого було зафіксовано ряд незаконних відпусків кодеїномісних лікарських препаратів без рецепта лікаря. Під час обшуку було вилучено фіскальні чеки, контрольно-касові апарати, магнітні носії інформації, грошові кошти, за рахунок яких скупляли наркозалежні особи, обмежені в обігу лікарські препарати, деяку документацію, а також близько 290 упаковок кодеїномісних препаратів. Це близько 14 видів назв цих препаратів, можу навіть їх і назвати. Це Пенталгін Айс, Кодетер, Налбуфін, Кодепсін, Кодесан Айсі, П'ятерчатка Айсі, Кодерекс, Пентасет, Седал-М, Кетурол, Котерпін Айс і інші. Загалом було вилучено 10 790 таблеток і близько 150 мл сиропу. Вилучені речі направлені на дослідження. На даний час проводиться досудове розслідування. Користуючись нагодою, я хотів би звернутися до співробітників аптечних мереж, щоб не нехтували своїми правилами, які встановлені згідно чинного законодавства, а також до наших телеглядачів, щоб при виявленні подібних фактів, без різниці, якщо це в легальному обігу стосовно аптечних мереж, якщо це в незаконному обігу, як у нас на вулицях, щоб зверталися до нашого підрозділу, і ми спільними зусиллями могли припинити ганебні ці випадки, таким чином зберігаючи здоровий спосіб життя нашої нації. Це синтетичний опіоїдний наркотичний засіб, який є надзвичайно токсичним, тому що в процесі виготовлення використовуються засоби побутової хімії. І, звичайно, вони при процесі виготовлення вони повністю не виходять із розчину. Чому крокодил? Тому що при регулярному використанні, навіть не при регулярному, зафіксовані випадки, що буквально з перших ін'єкцій, саме ці домішки викликають запалення судин, в які вводиться препарат, погіршується трофіка, тобто харчування тканин, і там виникають запалення, гнійники і дуже часто роговіння. Да? Тобто з'являється так, чого крокодил, тому що шкіра становиться як шкіра у крокодила, покрита лускою.
Також ну, достатньо багато інформації в інтернеті і в мас-медіа, що дуже часто закінчується це гангренами, далі приводить до ампутації і так далі. Виникають септичні явища, тобто зараження крові по-народному, і внаслідок чого люди інвалідизуються або взагалі гинуть. Спілкуючись з пацієнтами, да, то вони самі про крокодил, про дезоморфін, ну, тобто вони вважають, що це щось страшне, сумне. Да, тобто однозначно вони відзначають значне погіршення здоров'я порівняно, наприклад, із вживанням екстракту макової соломи. Да, ну, чи опіоацетильований. Да. Відзначають, що значно гірше себе почувають. Ну, знову ж таки, виникають ті ж самі абсцеси набагато частіше, якщо при вживанні там опіоацетильовано, тобто ширки, для цього, щоб виникли, треба порушити там гігієнічні якісь моменти в процесі виконання ін'єкцій, то при вживанні дезоморфіну, крокодилу, цього навіть, в принципі, можна дотримуватися всіх вимог, але сам препарат сам по собі викликає оці запалення і погіршення стану. Таблетовані препарати, вони, звичайно, ще, крім самого кодеїну, вони містять інші складові. Ну, наприклад, такі препарати, як пенталгін, там, п'ятерчатка, вони містять в составі своєму ще велику кількість парацетамолу, який є в великих кількостях токсичний для нирки, для печінки, для головного мозку. Тобто, відповідно, наступають токсичні зміни. Можливо, вони в момент прийому не так помітні, але через буквально кілька років виникають ті ж самі запалення печінки, запалення нирок. Тобто, ну і це приводить до інвалідизації або навіть до загибелі. Основна проблема – вони всі викликають залежність. Тобто, вживаючи ці препарати, починається з таблеток, але доза поступово росте. Якщо навіть людина тішить себе думкою, що я не буду вживати ін'єкційним шляхом, тобто не буду колотися, а буду пити тільки пігулочки, нічого за мною страшного не буде. Через деякий час вживати 10 пігулочок – це вже, ну, як росте толерантність, тобто людина перестає відчувати ефект той, що їй потрібний. Вона починає вживати 15, 20, 30, потім доза виростає така, що це починає бити по карману. Ну, навіщо я буду пити там 60 пігулок в день цього самого котерпіну, якщо я можу з нього виготовити там 1 чи 2 мілілітра дезоморфіна, і зменшує кількості пігулок, і буде той же самий ефект. І люди переходять на ін'єкційний шлях. Тому що це, ну, економічно це вигідніше. Ну, а далі ж, знову ж таки, ці проблеми. Вони до цього були, ну, з ін'єкційним шляхом вони ще погіршуються. Плюс приєднується ж, якщо це використовується неодноразово, плюс в кампаніях використовуються засоби введення, тобто шприци, то великий ризик. Якщо це готується не тільки для себе, а на, як то кажуть, на широкий загал, то росте ризик інфікування гепатитами вірусними, ВІЛ-інфікування, тобто, ну, розповсюджуються всі ці зарази. Ну, а які наразі приймаються заходи, щоб його з прилавків убрати? Якщо раніше взяти, що у нас продавався без рецепта, можна було купити трамадол, потім там були ефекти, колдакти. Ну, зараз... Потім же ж їх же ж не стало, да, а тепер вже за неімінням нічого. Да, да, ну... Уже переходять на таке, що це просто, ну, кошмар. Фармакомафія, як і фармацевтична галузь за допомогою клієнтів, тобто у клієнтів є певний запит на препарати, які можуть замінити те, що на даний момент недоступне. Відповідно, вони знаходять для себе ті ж самі кодиномізки, і кількість їх в аптеках збільшується, оберт їх збільшується. Що приймається? Ну, я знаю, що питання про введення рецептурний відпуск і так на них є. Тобто аптеки зобов'язані відпускати тільки за рецептом. І без рецепта лікаря вони не мають права їх відпускати. Питання в тому, я так розумію, що не вистачає на всі аптеки, не вистачає контролю. Ну, тим паче, дивіться, скільки у нас аптек.
У кожної якась своя там, чи всеукраїнська мережа, так, чи так. Ще щось. Тобто це виходить, у кожного своє окрема держава. Немає державних аптек, якщо брати, що у нас на Мозамбіці була державна. Тепер ж це теж якась частина. Тобто, ну, це ж теж велика проблема. Так, що... так. Як тільки намагаються правоохоронні органи втручатися в роботу саме з цим, зразу з'являються юристи, славнозвісні, які починають відстоювати інтереси аптеки. І дуже часто, ну, це закінчується для правоохоронних органів нічим. Тобто, ну, так. Тобто, всіляко роблять, щоб проблем аптеки не було, і все продовжується в тому же духі. Зараз рецептурний обіг, але це не є засоб, який перебуває, лікарський засіб, який перебуває на предметно-кількісному обліку. Тобто, що таке предметно-кількісний облік? Це коли суворий облік в самому закладі, і крім того, відпуск за звичайним рецептом, але цей рецепт зберігається на протязі року, зберігається в аптеці. Якщо звичайний рецепт, людина прийшла, продемонструвала, на ньому поставили штампик, що відпущено, і віддається пацієнту. Тобто в самій аптеці це проконтролювати можливо, хіба що сидіти там у засідки. А тепер можна буде, тобто, якщо у вас відпущено, якщо буде прийнято предметно кількісний облік для цих препаратів, то по звітній документації, скільки було відпущено препаратів, на них повинно бути на протязі року зберігатися така ж сама кількість рецептів. Тобто це можливо якимсь чином покращить ситуацію, але є вірогідність, що воно піде ще більш в тіньову сторону. Тобто воно взагалі не буде йти через касу, через, ну, так, як було з трамадолами, з усім. Ну, і знову ж таки, юні хіміки придумають ще щось іще. Питання в тому, що оці заходи, це заходи по зменшенню пропозиції. А ще обов'язково повинні проводитися заходи по зменшенню попиту. На жаль, у нас, тобто, профілактичні заходи, молоді повинна пропонуватися якась інша діяльність, в чому вони можуть себе реалізувати. Вони дуже часто, ну, зараз у нас, зрозуміло, не та ситуація, коли виділяти гроші на всі ці профілактичні заходи. Ну, відповідно, поки що правоохоронні органи, слава Богу, намагаються боротися з пропозицією, а з попитом проблеми. Ну, це закони економіки.